Це сорт «Маверік». Головне його призначення – це переробка на картоплю фрі. І ви отримуєте фрі навіть краще, ніж в Макдональдсі. Добрий день, мене звати Бородавко Сергій, я керівник відділу продажу компанії «Торговий дім Гермес». Це сорт «Маверік», самий наш пізній сорт. В середньому формує 10-12 клубнів, має жовту шкірку, жовту м'якош. По кулінарних у нас він йде до пюре і до картоплі фрі. Бо головне його призначення – це переробка на картоплю фрі. Якщо вдома хочете зробити справжній фрі, можна його виростити, почистили, порізали і в олійці вдома зробили в фритюрниці. І ви отримаєте фрі навіть краще, ніж в Макдональдсі. Це вже перевірено як особисто. З особливості даного сорту скажу, що він дуже стійкий до хвороб. Тобто в нього хвороби майже не страшні. Ні фітофтора, ні альтернарія. Також формує дуже крупні клубні. У нас, наприклад, тут вирощували його недалеко від складу, на торфу, то там клубні були, ну, скажу, грам, напевно, по 300-400. Тобто, як би, для справжнього фрі. Враховуючи, що даний сорт «Маверік» закладає десь 10-12 клубнів, то його потреба в лозі більш низька, ніж, наприклад, у клубні, які закладають 18 і більше. Тому в періоди, як би, посухи або довго, коли немає дощів, він може краще це перестояти і потім дати врожай. Початок набирання врожаю у нього йде десь середина серпня. І тому якраз цей період, коли вже спадає спека, починається, вже можуть йти, вже починаються дощі, якраз цей період він починає дуже активно набирати врожай. Тобто до збору він у вас буде готовий, десь середина вересня ви його зможете вже зібрати у себе на городі. І смакувати смачний фрі.